На території 11-ї школи з'явиться сучасний спорткомплекс. Поки що тут триває монтаж штучного покриття. Перші комунальники використовують поліуретанові матеріали. Спорудження майданчику розпочато ще влітку. Згідно з технологією, розмітку ігрових полів нанесуть за 2 тижні. Управління КАБ-будівництва відзначають переваги штучного покриття. Кажуть, воно стійке до атмосферних опадів та температурних перепадів. А ще має протиударні властивості. Розмір майданчика 39 на 16, це приблизно 540 квадратних метрів. Покриття поліуретанове наливне, але тут перший раз Івано-Франківську, ну, коли були узгоджені питання, що перший раз Івано-Франківську тут буде так зване труднощі стійке покриття, що на ньому можуть діти бігати навіть в шипах. В середмісті, як правило, території шкіл дещо обмежені у зв'язку із щільністю забудов. Тож мерії вирішили раціонально використовувати кожен вільний клаптик землі. Новий спортивний комплекс буде до послуг і вихованців 3-ї школи, адже ці навчальні заклади розміщені по сусідству. Це, звичайно, мрія наших, ну, насамперед дітей, тому що наші діти мають, звичайно, мають майданчики, зможуть займатися нарешті дійсно якісно уроками фізкультури. Ну, звичайно, ця школа в центрі міста. І якщо ви бачите, що це звичайно, не тільки для нашої школи побудований майданчик, на цьому цей майданчик може проходити у інших шкіл. Потреба дуже велика, в центральній частині міста таких споруд майже немає. А тут зберігся такий гарний дворик між 3-ю школою і 11-ю школою, тому цей майданчик він буде слугувати двом школам для заняття фізичної культури. У даному мікрорайоні розташована також школа Олімпійського резерву. Місцева дітвора полюбляє спортивні заходи, які тут проводяться. Особливо захоплюються командними іграми, тож з нетерпінням чекають відкриття спортмайданчику. Нам буде потрібен цей майданчик, тому що ми зможемо розширити наші бажання грати в футбол, баскетбол, навчитися гарно грати, ми зможемо показати іншим наші можливості. До цього було добре, але після того, як збудують цей майданчик, нам буде на 2 або 3 рази краще. Буде дуже класно, коли збудують це поле, тому що в нашої школи вже буде власне поле, і ми не будемо ходити до сусідів грати. Ще ми не будемо бити ноги об бетон. І в нас з'являться нові можливості. Ми зможемо навчитися краще грати футбол, баскетбол. Спорудження спорткомплексів заплановано практично в усіх мікрорайонах, зазначають в мерії. За подібною технологією триває будівництво майданчика по вулиці Симоненка. Невдовзі футбольне поле зі штучним покриттям з'явиться в 15-й школі.